Скажіть, будь ласка, чи змінилися пріоритети у виборі подарунків і чи тішите ви своїх близьких? Звісно, тішу. Пріоритети не змінилися. Такі самі подарунки дарують? Ні, трошки не такі самі, але зараз подарунки більш патріотичні. Ну, такі речі, якщо необхідні зараз, то ми можемо просто подарувати, а саме якщо про свята, то ні, не змінилися пріоритети. Батьків у мене ні, та є внуки, то внуков купляю всякі смаколики. Раніше я дарував те, що хотів би сам отримати. А зараз дарую те, що близьким моїм потрібно. А що саме? Пауербанки. На Миколая подарунок дала. А ще от внукові ще готую на Новий рік. Чи змінилися у вас пріоритети на подарунки і чи тішите ви своїх близьких? Звичайно, змінилися. Певно, більш стали практичними. Звичайно, тішу, тому що маю дітей. Я розумію, що війна війною, але дітям потрібно дитинство і потрібно свято.